Маркулян вчать надавати домедичну допомогу. Аби пройти урок, треба задонатити на армію. Займалися просвітницькою діяльністю, а тепер допомагають переселенцям. 60 тисяч гривень зібрали під час турніру з міні-футболу. За ці гроші куплять автомобіль для бійців з Тернопільщини. Краєзнавець Тарас Циклиняк презентував книжку спогадів довгожителя. На цьому манекені ми відпрацьовуємо це оцінку пораненого, тому що тут є різні види поранення. Також це критична зупинка кровотечі способом накладання джгута турнікета. Навчання до медичної допомоги організували для цивільного населення. Заняття з тактичної медицини провів сержант Збройних сил України Володимир Грицина. Я планував це навчання дати декілька тем. Перша тема – це вміст аптечки, яку можна зібрати самостійно. Також це медичні протоколи, які використовуються як в Збройних силах, так і в цивільній парамедицині. І також це використання підручних засобів, які є в кожному домі для елементарного надання домедичної допомоги. На захід зареєструвалося 150 учасників. Для них запланували 4 заняття, розповів координатор Максим Черкашин. На перше прийшли півсотні тернополян. Навчання безкоштовні за добровільні донати на армію. Це є така школа, такий проєкт, в рамках якого ми будемо протягом певного терміну проводити освітні заходи для тернополян різноманітних тематик, які їм цікаві, це і медицина, управління дронами, поводження зброєю, різноманітні теми, які допоможуть їм адекватно реагувати на різні ситуації, які, власне, сьогодні можуть виникати або виникають. Тернополянка Олена Комбуль розповіла, що працює у школі. Набуті під час занять знання планує передати своїм колегам та учням. В теперішній час для нас це є дуже актуально і корисно. Для себе я дізналася дуже багато нового, хоча я медик, але іменно військово-тактична медицина для мене це щось нове. І такі навички, які нам сьогодні показали, вони дійсно дієві і актуальні. Тернополянин Богдан Ремізович каже, проходив навчання з домедичної допомоги і раніше. Ношу завжди з собою аптечку великого формату, маю її в машині. Для мене важливо нею користуватися, тому що це людське життя, його треба зберегти. Прийшов сьогодні на ці курси, щоб чим більше навчитися, чим більше мати, тому що її просто з собою носити недостатньо. Долучитись до навчань можна, написавши організаторам на їхні сторінки у соцмережах. Лілія Лобур, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль. Свято берегти, продовжувати і впроваджувати традиції борців за волю та щастя українського народу. Клянусь! Так, у Збараському замку склали клятву українському народові курсанти Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою. Цьогоріч через повномасштабне російське вторгнення дату заходу перенесли. Раніше курсанти складали клятву 14 жовтня, розповів директор коледжу Вадим Ластовицький. Серед героїв, які зі зброєю в руках боронять нашу державу від московської навали, є і сотні наших випускників. На жаль, є ті, і хто віддали найцінніше – своє життя. Серед них є і юний герой Руслан Тимофій, наш випускник, який загинув за пеклих боях на Харківщині. Прошу згадати хвилиною мовчання тих, хто ціною власного життя відстояв нашу країну та став воїнам Небесного війська. Після складання клятви курсантам вручили погони. Служу українському народу. Ці емоції мене переповнюють як маму. Я щиро рада і горда за свого сина, що він обрав мені ще на початку 9 класу. Він вирішив, що він буде поступати сюди. Хоча ми питалися його, можливо, ти передумав, тому що у нас війна в лютому вже розпочалася. Ні, він твердо рішив, що він йде сюди. По-любому підтримую, тому що це її був вибір. Вона настояла на цьому місцем з Полтавської області. Я давно вже дуже хотіла. А так ще й сталася війна. Я усвідомлюю те, що в сьогоднішній час потрібно обороняти рідні землі. Це просто, можна так сказати, обов'язок кожного українця. Війна у нас мир, за долю України, спустив нас в дім. Ідуть на ворогів,
Агенція креативних ініціатив з Бердянська переїхала до Тернополя у квітні. Програмна директорка агенції Алла Мельничук розповідає, повномасштабна війна змінила не тільки місце проживання, а й основну діяльність агенції. Наша основна діяльність була пов'язана з розвитком культури, з розвитком креативності, з розвитком міста. І це були культурно-просвітницькі заходи, якісь освітні для різних людей в місті, для того, щоб показувати можливості, які є в людей зараз в Україні. Декілька місяців поспіль, спочатку повномасштабного вторгнення, це була гуманітарна, виключно гуманітарна, гуманітарний напрямок, тому що треба було людей спочатку нагодувати, одягти, якось допомогти просто там ліками і чимось таким самим найнеобхіднішим. Зараз ми потроху повертаємось до цих заходів наших культурних і сподіваємось, що це теж буде підтримувати людей. На Тернопільщині команда агенції допомагає переселенцям з Бердянська, каже Алла Мельничук. Пригадує, як виїжджали з окупованого міста. Команда виїжджала в різні часи. Ми виїжджали в перший самий день, тому що ми точно знали, що ми не... що з нашим минулим і нашим відношенням до України ми не зможемо бути в окупації живими. Тому ми виїжджали в перший день одразу. І окупацію, власне, ми перебули в пологах. І це трішки допомогло, тому що ніхто не знав, хто ми такі. Їхати в місто, яке ти не знаєш і не маєш жодного знайомого, дуже важко. Нам пощастило, що в нас тут є друзі. Ми приїхали, власне, до друзів. Алла Мельничук каже, зараз в агенції працює 10 людей. Вони проживають у різних містах України, звідки долучаються до роботи агенції. Каже, окрім гуманітарної допомоги, планують надавати психологічну підтримку людям. Ми будемо концентруватися на психологічній підтримці людей, на відновленні в людей влади над своїм життям. Для того, щоб люди могли відчувати себе тут і зараз відповідальними за своє життя, щоб вони брали оцю відповідальність і не просто, що їм її давали, а щоб вони її самі відчували. Так, непрості часи, багато що впливає на наше життя, кожну секунду може щось змінитись, але якщо ми не будемо відчувати оцю владу над життям, то хтось інший буде її над нами мати. Алла Мельничук розповідає, за півроку в Тернополі досі не звикла до нового ритму життя. Тернопіль більш повільний, він більш спокійний, він більш, такий, знаєте, впевнений, поважний. Ось це слово, напевно, поважний, бо в Бердянськ це такий, можливо, людина на березі моря, ловить рибу там щось, а потім треба швиденько кудись там добігти, і він там чи на автобус десь запізнився, от щось таке. А Тернопіль, він такий, знаєте, в шляпі, такий гуляє собі проспектом. Після перемоги, каже Алла Мельничук, планує повернутися до Бердянська. Каже, хоче допомогти відбудовувати рідне місто. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі організували турнір з міні-футболу, щоб зібрати гроші на автомобіль для військових. У змаганнях взяли участь 8 команд з Тернополя та Івано-Франківська. Робимо добрі справи, волонтеримо, скидаємо кошти на наші Збройні Сили. Другий момент – те, що Тарас Юрик є моїм хорошим другом. І якби це для мене така подвійна місія сьогодні – і зіграти футбол, допомогти хлопцям, і з другої сторони допомогти зібрати кошти. Представники громадської організації «Футбольний клуб Тернопіль АТО» вирішили не чекати завершення збору коштів, а подарували військовим авто вартістю 5 тисяч доларів, розповів голова організації Микола Дерецький. За його словами, з початку повномасштабної війни вони відправили на фронт 30 машин. Оскільки задачею цього турніру є зібрати побільше коштів для потреб ЗСУ, так сталося, що буквально 4-5 днів тому назад я пригнав черговий автомобіль для потреб ЗСУ. І він мав своє призначення на фронт, але в силу того, що той підрозділ, на який цей автомобіль призначався, вийшов зараз якраз, так по-простому скажемо, на відпочинок на 4 дні, то мені якраз є можливість цей автомобіль передати згідно сьогоднішньої задумки, на яку збираються кошти на цей автомобіль, і бігом зараз прийняти міри для того, щоб до кінця наступного тижня знайти, купити і доставити в Тернопіль наступний автомобіль.
Благодійні турніри з міні-футболу відбулися у декількох містах – Івано-Франківську, Києві та Львові. У Тернополі такі змагання провели вперше, розповів організатор благодійних турнірів з міні-футболу в Україні Михайло Донгалевський. Тернопільщина також гостинно приєдналася до сьогоднішнього благодійного турніру. Кошти, які ми збираємо на ці турніри, вони спрямовані на медикаменти, продукти харчування. Ціль була в Тернополі визначена зібрати кошти на автомобіль, який ми хочемо передати на передову для наших військових, військових з Тернопільщини. Турнір у Тернополі організувала Асоціація футболу Тернопільщини. Українська асоціація футболу займається також підтримкою військових і на Сході вони більше працюють, але допомагають на Сході. Але в нас є, що з наших областей, зокрема з нашої області, на Сході країни захищає державу Юрик Тарас, голова Асоціації футболу Тернопільщини. Є потреба в допомозі хлопцям в автомобілі, бо і зима йде, і треба переміщатися. За словами Михайла Донгалевського, під час турніру зібрали 61,5 тисячу гривень на ще один автомобіль для військових з Тернопільщини. До збору долучалися вболівальники. Радий тому, що цей турнір проводиться, що можна подивитися. Можна подивитися в тому числі на волонтерів, на наших хлопців, які люблять футбол, які живуть футболом. І незважаючи на той час, повторюсь, зробили цей турнір. Лілія Лобур, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільський краєзнавець Тарас Циклиняк презентував книжку «Роман про Тернопіль». Це книга-спогад жителя міста Романа Івашкевича. Чоловік розповідає, зокрема, про німецьку та радянську окупацію міста під час Другої світової війни. Пан Роман був одним із десятків тернополян-старожилів, яких я записував. Привітливий, але дуже стриманий чоловік, дуже інтелігентний, з яким мені вдалося поспілкуватися в 2016 році кілька годин. Перший раз, і потім у 2017 році другий раз. Цю книгу мене спонукало створити те, що пан Роман, як у нас кажуть на Галичині, відійшов в засвіти того року. Приблизно 5 годин спогадів Романа Івашкевича про Тернопіль і життя в 1930-1950-х роках вмістилися в 280 сторінок книжки. Німці були в нас 3 роки з половиною. Вони ні одної жінки не знасилували. Ні одної. А радянська армія, як прийшла в Німеччину, від такої дитини до столітньої жінки насилували. І насилували, як нам студенти зі мною, ті, що розказували, ті, що з фронту поприходили, як воно було. То жах один, як розказував. Вони ще хвалилися. Книжка «Роман про Тернопіль», каже автор, складається з низки історій, тому її можна читати з будь-якої сторінки. Питаю, хто мешкав на вулиці Воловій перед війною? Там богачі жили. Зліва рибний магазин був, це дім Гартмана. Ніколи ні від кого не чув, взагалі, щоб хтось навіть прізвища називав, хто мешкав на вулиці. Він мав коло нас на Новому світі заводик невеликий, а ще газову воду продавав у Тернополі. Стояли собі на подвір'ю чи коло паркана, літо було, сонце заходило. Ой, каже Гартман, шкода сонце заходить. Якби ж то Бог дав, щоб я то сонце хоч на годину затримав. А батько каже, нащо вам затримувати, день так довгий. А він каже, ви знаєте, скільки б я ще газованої води продав за ту годину. Розумієте, це круто, це живі люди. Це вже 11-та книжка Тараса Циклиняка. Також під час зустрічі з читачами він презентував перевидання книжки «Махабунда». Це також спогади про давній Тернопіль. Тернополянка Стефанія каже, читала «Махабунду» і тому прийшла за новою книжкою. Повага до тої людини, яка то все зібрала і дала нам таке, щоб ми знали, що було, як то говориться, знаєте, що було, як воно було і яке відношення взагалі до всіх тих подій, які були в Тернополі. Книжка вийшла накладом у 300 примірників. Тарас Циклиняк каже, що на своїх сторінках в соцмережах опублікує посилання на електронну версію книжки. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.